Ласкаво просимо на канал, присвячений військовій техніці. Це наше нове відео і ми сподіваємося на вашу підтримку. Постав на відео лайк, залиш коментар і підпишись на канал. Це дуже допоможе українському ютубу розвиватись. У попередньому відео ми розглянули найзначніші битви Другої світової війни та техніку, яка відіграла вирішальну роль. А сьогодні ми детально розглянемо хроніку Курської битви. Заглибимося в історію і дізнаємося, яка військова техніка використовувалася в цих епохальних подіях, які рішення впливали на перебіг битви, і детально розберемо її від початку і до кінця. Сідайте зручніше і погнали! Глава 1. Напередодні битви на Курській дузі. Після оточення угруповання Паулюса і розгрому під Сталінградом, радянські війська продемонстрували вражаючі успіхи. Після 2 лютого було проведено серію наступальних операцій, включаючи Харківську наступальну операцію, внаслідок якої територія під контролем Радянського Союзу значно розширилася. Проте ситуація різко змінилася. У районі Краматорська німецькі танкові дивізії, у тому числі дивізії СС, Лейбштандарт Адольф Гітлер та Das Reich, які були перекинуті з Франції, завдали нищівного контрудару. Таким чином Харківська наступальна операція перетворилася на оборонну, і цією битвою довелося заплатити високу ціну. Після того, як німецькі війська зайняли Харків, Білгород та прилеглі території, на півдні виник Курський виступ. Близько 25 березня 1943 року лінія фронту остаточно стабілізувалася на цій ділянці завдяки веденню 2 танкових корпусів – 2-го гвардійського і 3-го – Сталінградського. Також на прохання Жукова з-під Сталінграда були перекинуті 21-ша армія генерала Чистякова та 64-та армія генерала Шумілова, які пізніше стали відомі як 6-та та 7-ма гвардійські армії. Крім того, до кінця березня настало бездоріжжя, що значно ускладнило просування техніки і перешкоджало подальшому наступу. Таким чином, з урахуванням того, що операція «Цитадель» розпочалася 5 липня, період з 25 березня по 5 липня, тобто близько 3,5 місяців, було відведено на підготовку до літніх операцій. Фронт стабілізувався, і існувала певна рівновага, без різких рухів з обох боків. Жодна зі сторін не робила великомасштабних наступів чи контратак у цей період. Цей час було використано для зміцнення позицій, підготовки сил та постачання, щоб забезпечити успішне проведення майбутніх літніх операцій. Важливо, що цей період також характеризувався активною розвідкою та підготовкою обох сторін. Обидві армії проводили розвідувальні операції, збирали інформацію про ворога, вивчали його позиції та укріплення. Ця інформація була використана для розробки стратегічних планів та тактичних рішень. Таким чином, між 25 березня та 5 липня 1943 року на Курській дузі відбувалася підготовка та напрацювання бойових позицій обох сторін. Цей період був часом відносного затища та стратегічного планування перед грандіозною битвою, яка стала відома як Битва на Курську. Глава 2. Розгром фашистських військ під Сталінградом. Фашистські війська під Сталінградом були розгромлені в одному з найбільш значних і разючих битв, які виявилися першою великою поразкою для Німеччини. Політичному керівництву Німеччини стало ясно, що незважаючи на попередні успіхи, їхній блок потребував консолідації. Союзники Німеччини почали сумніватися в її непереможності, ґрунтуючись на подіях у Сталінграді, і виник ризик виникнення ще однієї такої поразки. Саме тому Гітлеру необхідно було досягти нової перемоги після вдалих операцій в Україні в березні 1943 року, коли Харків був захоплений, Білгород був узятий, а територія продовжувала розширюватися. Ця перемога, хоч і невелика, мала важливе значення. Однак, якщо б операція «Цитадель» виявилася успішною, як сподівалося командування Німеччини, тоді радянські фронти були б оточені і Центральний, і Воронезький. Глава 3. Операція «Цитадель». Операція «Цитадель» була розроблена та реалізована за участю безлічі високопоставлених німецьких воєначальників. Один з них був генерал Манштейн, який спочатку запропонував зовсім інший план,
саме відступити перед наступаючими радянськими військами на Донбас, щоб потім вони були оточені і розгромлені зверху, північним напрямом, і виштовхнуті в море, до південної частини, де знаходилися Азовське та Чорне моря. Однак Гітлер не погодився з цим планом із двох причин. По-перше, він вважав, що Німеччина не може зараз погоджуватися на будь-які територіальні поступки після Сталінграда. І, по-друге, Донецький басейн був важливим для німців не лише з психологічної, а й сировинної точки зору, оскільки був значною енергетичною базою. План Манштейна було відхилено, і німецький генштаб зосередився на розробці операції «Цитадель» з метою ліквідації Курського виступу. Курський виступ був стратегічно важливим місцем для наших військ, оскільки звідти можна було зручно проводити флангові наступи. Тому район початку основного літнього наступу було ретельно визначено. Проте процес формування цілей та підготовки зайняв багато часу через суперечки та розбіжності. Наприклад, Модель висловлювався проти початку цієї операції, вказуючи на недостатню чисельність та технічне оснащення. І, до речі, початкову дату «Цитаделі» було призначено на 10 червня, спочатку на 3-5 травня, але потім її було перенесено ще далі, на 5 липня. Тут слід звернутися до міфу про те, що на Курській дузі застосовувалися виключно «Тигри» та «Пантери». Насправді це відповідає дійсності, оскільки масове виробництво цих танків почалося лише 1943 року. Гітлер наполягав використати близько 200 «Тигрів» та 200 «Пантер» на Курську дугу. Однак не всі 400 танків були задіяні, так як і будь-яка нова техніка, обидва типи танків мали деякі проблеми. Як відзначали Манштейн та Гудеріан, «Тигри» часто стикалися з проблемами в карбюраторах, а «Пантери» мали проблеми з трансмісією. Таким чином, у бойових діях під час Курської операції було задіяно не більше ніж 50 танків кожного типу. Якби 150 танків, що залишилися, були введені в бій, наслідки могли б бути куди серйознішими. Важливо розуміти, що німецьке командування спочатку планувало використовувати групу армій «Південь», очолювану Манштейном, як основну силу для білгородського угруповання. Удар 9-ї армії Моделя був другорядним. Манштейн мав пройти 147 кілометрів, щоб приєднатися до військ Моделя, тому основні сили, включаючи танкові та моторизовані дивізії, були сконцентровані під Белгородом. Манштейн бачив, що позиції Червоної армії, особливо Воронезького фронту, швидко зміцнюються після першого наступу в травні. Він розумів, що його військам не вдасться досягти Курська. З цими думками він прибув до Богодухова, до штабу 4-ї танкової армії, де зустрівся з Готом. Гот написав листа, в якому висловлювався проти операції «Пантера» у разі успіху «Цитаделі». Він вважав, що головне не прагнути Курська, а знищити приблизно 10 танкових механізованих корпусів, які радянські війська вже підготували шляхом знищення їх рухомих резервів. Якби всі ці сили були спрямовані проти групи армій «Південь», наслідки могли б бути катастрофічними. Тому потрібно було ретельно спланувати перший етап операції «Цитадель». У період з 9 по 11 травня Гот та Манштейн обговорювали цей план. Саме на цій нараді було чітко визначено завдання 4-ї танкової армії та оперативної групи КМПФ, а також було розроблено план Прохоровської битви. Манштейн спланував танкову битву під Прохорівкою з метою знищення рухливих резервів противника. Після розгрому цих сил та оцінки стану німецьких військ можна було б говорити про подальший наступ. На Курській дузі, як на півночі, так і півдні, німці зосередили до 70% своєї бронетехніки, що була на Східному фронті, щодо операції «Цитадель». Планувалося, що ці сили зможуть прорвати 3 найбільш укріплені рубежі радянської оборони із огляду на перевагу німецької бронетехніки за якістю та знищити рухливі резерви. За сприятливих обставин, після цього вони могли продовжити наступ у напрямку Курська. Глава 4. Бій під Прохорівкою. Битва, що розгорнулася під Прохорівкою, була передбачена участю корпусу СС, частково 48-го корпусу та частини сил 3-го танкового корпусу.
Саме ці 3 корпуси мали розгромити рухомі резерви, які очікувалися в районі Прохорівки. Вибір цієї місцевості був зумовлений її сприятливими характеристиками для таких операцій, оскільки в інших районах розгорнути значну кількість танків практично неможливо. Незважаючи на те, що план був значною мірою відомий супротивнику, радянській армії не вдалося адекватно оцінити сили своєї оборони. Також варто згадати про німецьку ситуацію у Африці, яка була далеко не ідеальною. Після втрати Африки на користь противника автоматично настало встановлення повного контролю британцями над Середземним морем. Мальта залишалася неприступним авіаносцем, з якого англійці завдавали ударів Сардинії, потім Сицилії, створюючи можливість для висадки в Італії, що зрештою і сталося. Таким чином, і в інших районах німці стикалися із непростими ситуаціями. До того ж, у них виникли проблеми з союзниками, такими як Угорщина, Румунія та іншими, що лише додавало нестабільності. Підготовка до літніх військових операцій Червоної армії та Вермахту розпочалася майже одночасно. Німці розпочали своє планування у лютому, а радянська армія – наприкінці березня, після стабілізації передової лінії. На той момент заступником Верховного головнокомандувача, маршалом Жуковим, контролювалася оборона та утримання супротивника, який просувався від Харкова до району Білгорода. Саме там, разом із Василевським, Жуков обговорював подальші плани. В результаті була підготовлена записка, що відображає точку зору, сформовану спільно з командуванням Воронезького фронту. Слід зазначити, що Ватутін став командувачем Воронезького фронту 27 березня, замінивши Голікова рішенням Ставки. На початку квітня на стіл Сталіна потрапила записка, яка містила основні засади літніх бойових дій на півдні 1943 року. 12 квітня відбулася нарада за участю Сталіна, на якій було затверджено пропозицію перейти до навмисної оборони та підготувати війська до глибокого ешелонованого укріпленого оборонного стану, на випадок супротивника перейти у наступ. З урахуванням зміни фронтової лінії у районі Курського виступу існувала висока можливість такого розвитку подій. Особливу увагу слід звернути на інженерні споруди, оскільки до 1943 року, до Курська, Червона армія не створювала таких потужних оборонних рубежів. 3 укріплених поясів оборони сягали приблизно 300 кілометрів. Це були не тільки окопи, вириті на повний зріст і укріплені дошками, а й протитанкові рови, надовби, а також потужна система мінних полів, розгорнута вперше під час війни. Кожен населений пункт на цій території перетворювався на міні-фортецю. Такий міцний і добре захищений інженерними спорудами оборонний вал раніше ніколи не було збудовано ні на Східному фронті, ні серед німецьких сил. Особливо міцними були перші 3 смуги оборони – головна армійська, друга армійська і третя тилова армійська, що сягають глибини близько 50 кілометрів. Укріплення були настільки потужними, що навіть 2 великі та сильні угруповання противника не змогли прорвати їх протягом 2 тижнів. Радянське командування не зуміло точно передбачити головний напрям німецького наступу, незважаючи на те, що у травні надходили достовірні відомості про плани супротивника від нелегальної агентури в Англії та Німеччині. Хоча Верховне командування знало про плани німецького командування, вирішили, що основний удар німців буде зосереджено на Центральному фронті під командуванням Рокоссовського. В результаті Рокоссовському були передані додаткові сили артилерії, включаючи цілий артилерійський корпус, тоді як Ватутін цього не мав. Ця помилка вплинула на розвиток бойових дій на південному напрямку. Ватутіну довелося відбивати атаки основного танкового угруповання противника з недостатніми засобами артилерії, тоді як з півночі від танкові дивізії активно наступали на Центральний фронт, але зіштовхувалися з потужною радянською артилерією. Давайте поринемо у 5 липня і розглянемо, що сталося насправді під час цієї події. Замість канонічної версії, представленої у фільмі Озерова «Звільнення», де перебіжчик розповідає про концентрацію німецьких сил та проведення потужного артнальоту, насправді ситуація була дещо іншою. Справді, були перебіжчики, їх було кілька як на північному, так і на південному фронті.
Наприклад, 4 липня солдат розвідбатальйону зі 168-ї піхотної дивізії перейшов на бік Радянського Союзу. Згідно з планом командування Воронезького та Центрального фронтів, щоб заподіяти максимальні втрати противнику, який готувався до наступу, було заплановано два заходи. По-перше, провести потужний артналіт, а по-друге, удар авіації 2-ї, 16-ї та 17-ї повітряної армії по аеродромах противника. Проте артналіт не вдався, і, більше того, він мав негативні наслідки через неправильний розрахунок часу. Що стосується артнальоту, то у 6-й гвардійській армії вдалося досягти часткового успіху, головним чином було пошкоджено телефонні лінії зв'язку. Були незначні втрати в живій силі та техніці. Однак ситуація була іншою для 7-ї гвардійської армії, яка займала позиції на східному березі Дінця, де знаходилися німецькі сили. Щоб розпочати наступ, противнику необхідно було перейти річку. Вони сконцентрували значні сили та кошти на певних ділянках фронту та створили непомітні підводні переправи. Цю інформацію виявила радянська розвідка, інженерна розвідка працювала дуже ефективно, і артилерійський удар був завданий саме цими районами. Таким чином, артпідготовка в зоні 7-ї гвардійської армії виявилася набагато успішнішою. Втрати як у живій силі, так і у техніці були значними. Декілька мостів було знищено, що сповільнило наступ і паралізувало противника в деяких районах. Вже 5 липня радянські війська почали подрібнювати ударне угруповання противника. Вони не дозволили 6-й танковій дивізії та армійській групі КМПФ закрити правий фланг 2-го танкового корпусу Хауссера. Радянські війська проводили наступ як головним ударним угрупуванням, так і допоміжними напрямами. Ця тактика була розроблена командуванням Воронезького фронту та успішно реалізована на практиці. Говорячи про радянське командування, багато хто вважає, що і Ватутін, і Рокоссовський були видатними лідерами, але Рокоссовському приписують більшу репутацію полководця. Причини цього можна знайти в його успішнішому виступі в Курській битві. Тим не менш, Ватутін також зробив великий внесок, ведучи бойові дії з меншими силами та чисельністю. З доступних документів стає очевидним, що Микола Федорович ретельно спланував оборонну операцію, враховуючи, що його фронт чекав на головний удар найбільш численних противників сил з півночі. До 9 числа війська Воронезького фронту продемонстрували видатні бойові якості та ефективне командування. Однак наступні рішення командувача фронту Ватутіна були також сильно під впливом суб'єктивних факторів, включаючи роль верховного головнокомандувача. Всім добре відомо, що велику перемогу на танковому полі здобули танкісти ротмістром. Однак до цього моменту на передньому краї оборони, на межі німецької атаки, знаходився відомий Катуков, який прийняв на себе головний удар і пережив перші нищівні атаки. Оборона була організована наступним чином. На головному рубежі знаходилися війська 6-ї гвардійської армії, і передбачалося, що німці атакують Обоанським шосе. Саме тут танкісти 1-ї танкової армії під командуванням генерал-лейтенанта Михайла Юхимовича Катукова мали зупинити супротивника. У ніч проти 6 липня вони вийшли на 2-й армійський рубіж і від ранку взяли основний удар. До середини дня 6-та гвардійська армія під командуванням Чистякова була роздроблена на кілька частин, 3 дивізії були розсіяні, а радянські сили зазнали значних втрат. Однак завдяки майстерності, сміливості та стійкості Михайла Юхимовича Катукова оборона була успішно утримана до 9 числа. Таким чином, 5 липня стало початком подій, які вплинули на перебіг битви. Війська Воронезького та Центрального фронтів провели потужні артобстріли та успішні наступи, роздробивши ударні угруповання противника. Керівництво та тактичні рішення радянського командування, включаючи роль видатних лідерів, таких як Ватутін та Катуков, відіграли ключову роль в обороні та перемозі. Ці історичні події залишили незабутній слід у пам'яті історії Великої Вітчизняної війни. Вони є прикладом сміливості, мужності та професіоналізму радянських воїнів, які боролися за свободу і перемогу над фашизмом. Наступного літа, 1943 року, виникла потреба поповнити величезні втрати, які наша армія зазнала після битв при Сталінграді.
Ватутін, який прийняв командування Воронезьким фронтом, зіткнувся з жалюгідним станом військ. Багато дивізій мали лише кілька тисяч бійців. Однак були зроблені зусилля щодо поповнення цих втрат протягом короткого часу. Поповнення рядів відбувалося шляхом призову місцевого населення, яке звільнилося на окупованих територіях та приєдналося до наших військ. Також формувалися маршові роти, а значна кількість новобранців прибула із середньоазіатських республік. Ці заходи дозволили компенсувати частину втрат та відновити чисельність радянських військ. Щодо командного складу, то його недолік на початку 1942 року був компенсований запрошенням офіцерів з академій, тилових частин та інших підрозділів. Однак після битв при Сталінграді ситуація з командирами тактичної ланки, зокрема батальйонних та полкових командирів, стала катастрофічною. Внаслідок наказу від 9 жовтня було звільнено комісарів, і значна частина політичного складу була спрямована на фронт. Тобто було вжито всіх можливих заходів для поповнення командного складу. Таким чином, відновлення втрат у лавах армії у 1943 році вимагало широкомасштабних зусиль та мобілізації ресурсів. Заклик місцевого населення, формування маршових рот та напрямок офіцерів із різних частин країни дозволили компенсувати частину втрат та підтримати боєздатність наших військ. Ці зусилля відіграли важливу роль у продовженні боротьби та досягненні перемоги у Великій Вітчизняній війні. Глава 5. Курська битва. Підсумки. Коли ми говоримо про Курську битву, багато хто вважає її наймасштабнішою оборонною операцією Великої Вітчизняної війни. Проте чи це так? У першому етапі можна сказати, що безумовно. Після закінчення битв 23 серпня 1943 року радянський противник, німецька армія, вже не була здатна здійснювати великі стратегічні наступальні операції в рамках своєї групи армій. Вона просто не мала ресурсів для цього. На півдні ситуація виглядала наступним чином. Перед Воронезьким фронтом було поставлено завдання вимотати сили противника і знищити його танки. Однак у період оборони до 23 липня радянські війська не змогли повністю виконати це завдання. Значну частину ремонтних баз німці евакуювали ближче до фронту. І коли 3 серпня війська Воронезького фронту перейшли у наступ, радянські війська захопили ці бази. Зокрема, у Борисівці Червона армія захопила ремонтну базу 10-ї танкової бригади, де німці знищили кілька танків «Пантер». До кінця серпня Німеччина вже не спромоглася поповнювати свої танкові дивізії на Східному фронті. Таким чином, другий етап Курської битви – контрнаступ – дозволив Сталіну успішно впоратися із завданням знищення ворожої бронетехніки. Дякую, що заглибилися з нами в історію. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі відео про військову техніку, а також відправляй його друзям. До зустрічі!